Поговоримо про музику. Вітаю, то програма «Поговоримо про музику». Сьогодні у нас дуже цікавий гість. Каже, щоб я не називала його співаком, але я так і скажу. Співак Роман Бойчук, і для початку інтригуємо. Очі шовкові яска, чорний ремінь, шкіра. Не спиняйсь, будь ласка, ковзай ним по тілу. Просиш, хочеш, маєш, б'єшся у екстазі. Знаю, де межа є, я твій захер мазок. Ай, свічка стигнуть краплі, гаряче солодкі. Поцілунки спраглі і укусів лоскі. Просиш, хочеш, маєш, б'єшся у екстазі. Знаю, де межа є, я твій захер мазок. Ай. Тематика, з якою десь вистрелив навіть на центральні канали, така провокативна. Кажуть, прийнято епатувати, дивувати, шокувати. Перший крок до успіху – зробити саме так. От ти мені так зразу в лоб скажи. Воно було з цим прицілом таким? Воно було з цим прицілом ще і з віршами. Тому що я починав як поет, і, в принципі, є поет, пишу, але, ну, звичайно, там лірика пейзажна, громадянська, ну, цього багато, але завжди попит і інтерес викликає табуйована тема. Це мається на увазі епатаж, еротична поезія, і її досить мало. Ця ніша не є настільки заповнена, і вона цікава завжди. Тобто на неї звертають в першу чергу увагу. Насамперед там і критика, тому що це якщо оголено, але я собі все одно взяв за мету, ну, ніколи не писати надто відверто. Все має бути завуальовано в рамках пристойності, тому так і писались мої вірші. А щодо пісні, а іменно саме «Захер Мазо»… Так, чому? Добре, з тих всіх віршів так. Піснею стала саме вона. Там було голосування, там була така тема зустрічі з, ну, так би мовити, фанатами моїми, так, які прийшли послухати мою творчість, послухати перші і мої вірші. Теж я обрав і лірику кохання, і еротичну поезію, вечір еротичної поезії більше назвав я цю зустріч. І пісні, нові мої перші пісні, які зародилися, з якими я хотів поділитися своїми слухачами, шанувальницями. Так, зібралися здебільшого жіноча команда. Команда, яка фанатки, дівчата були молоді, мені було приємно. І я виніс на голосування три поезії, серед яких третім був саме «Захер Мазох», так і називався вірш. Тобто, який з цих трьох стане майбутньому моєю новою піснею. Ось, і голосування відбулося, більшість підняло руки за саме Захера Мазоха, і тому я змушений вже був догодити слухачкам. Ну, і мені самому було цікаво, тому що просто лірика, вона класна, але хотілося дійсно такої от родзинки. Руки, лапки, кішки, пальці, нігті, спина. Відпускаю вішки у твої глибини. Ну, насправді лірики багато, і лірики про кохання, і навіть десь, можливо, трішечки з якимись еротичними нотками. А тут, власне, виклик. І те відео, яке, ну, скажімо так, для одруженого чоловіка, це також виклик. І це був виклик навіть для твоєї сім'ї. Я знаю твою чудову родину, прекрасну дружину. І, ну, треба було відважитися. Так, це був виклик, напевно, самому собі навіть, тому що, ну, це взагалі команда працювала, це ж я не сам придумав. Це зрозуміло, був режисер, так. Я прийшов, коли я домовився з режисером про зйомку кліпу, це мій перший кліп, а ще такий пікантний. Я знав, що буде щось подібне, але, ну, не очікував, а режисер сказав, одна умова, робимо кліп, але… Робимо так, як я сказав. Робимо так, як я сказав, так. Тобто погоджуєшся з усім, ну а що мені лишалося? Ну, кліп роблять для мене, клас, перший, супер. Ну, тут, знаєш, який момент? Сказав, а треба казати я, назвався грибом, треба лізти в борщ. Ти подав такий матеріал. Так. Його неможливо було зробити по-іншому. По-іншому, я режисера розумію. Я це приблизно так і бачив. І в самому процесі, ну, на знімальному майданчику, то, ну, мені було дуже комфортно.
Направду мені сподобалася і ідея, і сюжет. Ну, я фактично більшість в кліпі я сижу. Ну, кліп малесенький, там хвилина 48. Я сижу в кріслі, а довкола мене танцюють чарівні дівчата. Це клас. Чи як це може не сподобатися? Це класно. Сижу в кріслі, довкола мене танцюють чарівні дівчата. Для чоловіка це клас. Я хотіла б запитати все-таки, коли воно почалося, от музика, пісня. Бо я знаю, що як поет, ти працював з композиторами, твої вірші, вони звучали піснями, але вони звучали піснями у інших людей. Чи була тоді вже така думка, таке бажання заспівати самому? Чи щось стало поштовхом? Ну, я відколи себе пам'ятаю, то я завжди хочу бути співаком, хочу співати. Бажання є з раннього дитинства. Я зростав на відомому Олександрі Пономарьові, на його тих перших піснях «Зранку до ночі», це його перший альбом. І я собі вдома перед дзеркалом співав, переспівував. Ну, це зовсім різні речі. Ванна, дзеркало, душ. Так, ну, всі з цього починають. Так. Тому бажання бути співаком було завжди. Звичайно, треба досвід, треба наука насамперед, тому що це є праця. Це велика праця, над цим треба працювати. Першу свою пісню я заспівав на першій презентації своєї першої збірки. Це інтимна лірика «Шал останньої ейфорії». Там перша частина, власне, теж із еротичних віршів складається, а інший цикл – це лірика про кохання. Я присвятив цю збірку дружині Ользі. І наприкінці я на презентації заспівав пісню під вірш мій, а музику я обрав, це відомий саксофоніст американський. Ага, тобто просто була мелодія, ну це можна сказати не пісня, це можна сказати просто як презентація вірша в іншому форматі. Так, але власне ця мелодія, вона сама по собі існує, на неї немає пісні. Я ж про що кажу? Це музична, як сказати. Музична композиція. Музична композиція, на яку яка мене зачарувала. Так, і вона лягла на цю поезію добре. Я спеціально писав поезію на цю мелодію, так, щоб вона мені виконувалася. Я її співаю, до речі. Ну, тоді це, мабуть, був просто як презентаційний момент. Тоді це не був виступ, не можна було сказати, що це був виступ як співака. Звичайно. Я хотіла зачепити ще один момент вокальний і сценічний, бо мені здається, що все-таки виступ на сцені, як творчої одиниці саме співочої, почався чи не з квартету «Квадрат», чи я помиляюся? От коли якісь вже зумисне написані пісні, записані, і вихід на сцену не просто в рамках своєї. Ні, почався не з «Квадрату». Насправді, перша була пісня, це, до речі, рівно рік. Рівно рік тому відбулася перша моя студійна пісня. Робота, це пісня «Пальцями». Завмирає цікавлюся, скільки мелодій бажає. Дихаєш глибоко, стиха запитуєш, хто ти? Вже виконував, але тут прийшла думка, що добре би ще паралельно розвиватися і працювати. Ну, завжди такий трудоголік творчий. Я хочу все більше і більше чогось в чомусь себе пробувати, розвивати, залучати, щоб в команді, в колективі воно би було цікавіше розвиватися і собі, і для когось. І ми утворили в стінах просвіти нашої Івано-Франківки власне такий квартет. Квадрат. Нас вже, правда, п'ятеро, але наразі важко нам. Але нехай буде квадрат, і там десь посерединці перетинаються. Так, є центр квадрату. Ну, це не я готовий бути кутиком. Ну, на котах тримається, сам розумієш, так? Насправді, в колективі праця дещо інша, і як автор-виконавець ти це розумієш, правда? Тому що автор-виконавець, ти вільний абсолютно в своїй творчості, в виборі і тем, і тематик, і образів. Так, свій репертуар собі, так, так. Як працюється в колективі, і чи взагалі колектив зараз можна сказати, що є діючим? Ну, в колективі під моїм авторством пісні ми не виконували, так, тут співаю я своє саме, як то кажуть. А в колективі маємо інших авторів, дві пісні, на концертах виступали, дуже сприймають нас бурхливими оплесками. Щебе, чоловічий колектив. А нам ще більше подобається, що ми подобаємося, і десь хочеться розвиватися далі. І думаю, що ми на цьому не зупинимося, будемо готувати якісь нові роботи. Ну, бо насправді, знаєш, є різниця між автором-виконавцем і співаком іноді в тому, що співак виконує виключно чужі твори. Ти, як соліст, я думаю, все-таки будеш завжди співати власні. Зосереджений на вас, бо я як поет, так. Обіймах повільно мене розчиняла.
я не музикант, на превеликий жаль, хоча мрія грати на гітарі в мене якби ще з дитинства теж тягнеться. Ну, я думаю, що я знайду в своєму графіку, в своєму побуті час викрою і для цього. Ну, підростає син, тому десь і він зацікавився музикою, і так само, можливо, навіть разом будемо ходити на ті ж уроки гітари. До слова про побут. І це, звичайно, не формат нашої програми, ми розмовляємо про музику, але музика там була також. Маю на увазі проект «Хата на тата». Mm. Це ще один експеримент, це ще один ризик, на який ви погодилися з дружиною Ольгою. І наскільки, я розумію, він дуже добре вдався, судячи з резонансу глядацького, і з того, що... Що після нього є, знаєш, як кола по воді йдуть. Так, так, йдуть події, йдуть зацікавленості і творчістю твоєю. Наприкінці цього проєкту лунала пісня, знову ж таки, це був романс, це було зізнання в коханні. Яка жінка не погодиться, слухай нас на центральному телеканалі, щоб їй заспівали. Але все-таки в кількох словах от про цей проєкт тебе знайшов канал СТБ. Яка була пропозиція? Чому ти їх зацікавив? Ну, як шукає телеканал СТБ для «Хати на тата» учасників, тобто це мама повинна написати. Тому від... Серйозно? Я ж про це не знала. Власне ж, від Олі пішла заявка. Ох, нічого собі. Та, Оля вирішила відпочити. Але та, ну, відпочити – це одне, але вона настільки, вона ж завжди мене підтримує. У всьому, у всіх моїх божевільних творчих ідеях, ну, у нас теж творча людина, вона письменниця. І тут теж мене вирішила підтримати і не прогадала, тому що проект мені допоміг насамперед подивитися на себе зі сторони, і побачити свої можливості, розкрити ще більше свій талант і, саме головне, впевнитись у своєму таланті. Ну, що все-таки є, і, ну, він такий ще визріваючий, але є на чим працювати завжди. Тому я глянув на себе і думаю, так, треба рухатись далі, воно з того буде. Але все-таки «Хата на тата» сприймається як проект такий більш побутовий, і десь виклики перед татом, ну, здебільшого, там, діти, побут, кухня і так далі. З вами програму викрутили все-таки в той спосіб, в який мали викрутити, так? Це була ідея продюсерів проекту. Показати тебе самим. Ну, я був справжнім. Насправді. Але десь, звичайно, прийшлося зорієнтуватися в тій чи іншій ситуації, як себе повести. Ну, я намагався бути обережним, якщо чесно, так. Тому що я розумію, що це є програма-провокація десь так. Трохи, так. І потрібно, ну, десь і шоу, треба показати себе веселим, смішним. Але я насправді по житті такий є оптиміст, позитивна людина і, ну, був собою. Як діти зреагували на те, що в ваше життя втрутилися телекамери? От ми найбільше хвилювалися за дітей, та, тому що як вони це сприймуть? Насправді дуже класно, вони задоволені, вони хочуть ще. І я хочу ще, навіть там знову не шукають. Я кажу, якби можна було, я б ще раз пішов. Ну, насправді дуже варто йти на такі проекти. Ну, я кажу, що тати хороші, менш хороші, не вагалися, це дуже класно. Ну, взагалі, спробувати себе по-новому, воно завжди класно, тому що кожен вихід із зони комфорту є наступною сходинкою вгору, вперед. Правда, і вперед. Хочу сказати, що ми з дружиною, ми такі є авантюристи трошки, ми любимо експерименти, любимо щось таке цікаве, кудись щось нове пробувати, творче, і завжди беремо з того те, що нам потрібно, тобто позитивне, ну, завжди, ну, вчимося на досвіді. Заключний, прекрасний акорд програми, пісня, коли вона була написана? Вона справді була написана мені за 3 дні до кінця зйомок. Серйозно? Потрібно було написати. Я думала, це текст. Підлаштовано. Ні, я за один вечір написав текст. Ну, от мені режисер сказав, от ти зараз от сидиш, от що ти відчуваєш? Клас. Ти без Олі, ти без мами, тобі важко. Ти сам, от що, як? Ми тебе лишаємо, іди пиши. Я зрозумів, без тебе життя нема, в пошуках слів фото твоє тримав, в лівій руці серце биттям писав, пісню тобі свою пісню писав, ти моє все. Знай це і пам'ятай, я твій герой. Ти на землі мій рай, відстань і час,
що зараз поміж нас, то тільки шлях. Написав текст того ж вечора, надіслав їй, вона переслала Роману Вишневському, композитору в Київ, на ранок вже була мелодія. Вже можна було готувати, працювати над піснею. Ти здивував мене тим, що це по-справжньому. Тому що насправді я такі проекти десь сприймаю, як в будь-якому разі там є присутній елемент постановки. І що, а пісню? Я не думала, що вона написана так, як показано. Я не очікував, що настільки тонко відчує сам композитор. А якщо не вдалося б? Емоції. Це був ризик. Це був ризик, так. В принципі, я розраховував, що вдасться. Я людина, кажу, позитивний, оптимістичний, завжди думаю, що все класно має бути. З огляду на попередні їхні програми, там завжди хеппі-енд. Тому я розумів, що хеппі-енд, він мусить бути щасливий кінець. І щодо пісні, так, там мало хто співає в кінці своїй дружині. Але атмосферу обрали для зйомок фінальної частини дуже таку гарну, світлу, романтичну. І я вже розумів, що це має бути щось романтичне. Ти моє все, знай це і пам'ятай, я твій герой. Ти на землі мій рай, відстань і час, що зараз між нас то тільки шлях. Для Олі, також ти подивився на себе збоку. Як вплинула чи не вплинула програма на родину, на дружину? Дітям просто сподобалось, для дітей то була гра. Багато хто запитує, бо кажуть, що такі проекти, як правило, негативно впливають на сімейні стосунки. Багато таких було відгуків, коментарів. Ми задоволені. Ми дуже задоволені проектом. Ми задоволені те, що ми стали якісь ще, напевно, дружніші. Ще хочемо чогось такого цікавого, нового спробувати. Якусь сміливість дістали в собі, відчули. Оля є героїною твоїх віршів і героїною твоїх пісень. Тепер вона стала ще й героїною кліпу. Це для неї була нова роль, тому що, наскільки я знаю, вона в акторстві себе до цього не надто пробувала, правда? Вона і на фотосесіях, хочу сказати, жодного так. разу а себе не... А тепер їй це сподобалось. Їй подобається, але не так. Вона ще не може усвідомити, що вона, до речі, може бути гарною фотомоделлю. В чому я її не забороняю, і так і прямо кажу. Це твоє. З усіх сторін говорять, що ти гарно дивишся в кадрі, в об'єктиві. Тому прошу, рухайся. Ми так є, ми рушії один для одного. Ми стимулюємо, мотивуємо, підштовхуємо, підтримуємо. Тобто, отого моменту, коли в сім'ї є творча особистість, а інша все робить просто для того, щоб її підняти вище, це не про вас. Ви обоє робите це взаємно. Так. Ми один одного підтримуємо, допомагаємо, кажу, облаштовуємо якісь сюрпризи один для одного, творчі такі, щоб... Друга половинка, як я для Олі роблю, так, щоб вона могла себе там проявити і відчути, що вона може, має силу рухатись ще вище так само. Зараз багато хто з сімейних людей може заперечити, що, друзі, а хто ж вам допомагає? Вам мусить хтось допомагати, бо це ж побут, діти, школа. Море проблем, а вам в голові вірші, пісні, і слухайте, і творче зростання. Це наш спосіб життя, ми якусь віддушину шукаємо в тому, ми тим не заробляємо. Поки що? Поки що. Не знаю, як там далі розпорядиться доля, Бог, але наразі ми це робимо своє задоволення, в задоволення тих, хто нас слухає, читає, і нам від цього робиться приємно, і тих коментарів приємних, схвальних. Я скажу, що коли ми записуємо цю програму, я не знаю, чи чути нашим глядачам, але тут просто такий вітрюган над нами, десь там вгорі. А зараз Роман сказав, що все буде добре, вони так все позитивно, і вітер затих. То знак, що треба містика. Програму. Що треба в цю програму екстрасенсів? О, ні. Ми мусимо завершувати програму. Я дякую дуже за цю розмову. Я думаю, що, власне, цю метаморфозу ми ще з тобою розкриємо в інших програмах. Метаморфозу, як з'явилася творчість і як вона проростає, для когось це може бути відкриттям для самого себе, правда ж? І прикладом. Бо мені так видається, що ви, власне, можете бути прикладом для інших. Стараємося, намагаємося бути, насамперед, прикладом не для одного, а для дітей. Успіхів, творчості і натхнення. Дякую. Дякую, пані Оксана.
Отака програма «Поговоримо про музику». Пів програми було не про музику, ну але ви мене зрозумієте. Думаю, що це було цікаво і вам. А ми побачимося з вами згодом. Дивіться нас надалі на цьому ж каналі і слухайте українське. Па-па. Я зрозумів, без тебе життя нема, в пошуках слів фото твоє тримав, в лівій руці серце биттям писав, пісню тобі свою пісню писав, ти моє все. Знай це і пам'ятай, я твій герой. Ти на землі мій рай, відстань і час, що зараз поміж нас, то тільки шлях. Скільки дощів випало у душі, кожен мій день без тебе був на межі. Скільки зірок падало, рахував, і кожній з них я думка. Все, знай це і пам'ятай, я твій герой. Ти на землі мій рай, відстань і час, що зараз поміж нас, то тільки шлях у справжнє життя, роман. Справжній життя, роман.